Ось так в Америці прибирають листя, ми не виключення. Коштує цей апарат, який листя здуває, десь біля $100 у нас в Америці. Не пам'ятаю, 110, 120, може 99. Вчора наша сусідка прибирала, бачите, в них чисто. Вона наймала мексиканців. А ми вже прибираємо за сезон другий раз, бо знову налетіло. Ось так це працює. Здувається листя і летить. А потім я його збираю докупи і ми його перемелюємо і використовуємо як добрива на город. Нічого не палимо, бо це є добрива і немає сенсу листя палити, а потім добрива купувати. Це нерозумно.